Блін, напевно, я з тобою пішов. Перепаде нам добряче. Та не ссі. Я колишу на себе все беру. Якщо брати, то на двох. Нам ще довго? Ні-ні, зараз скоротимо. Скоротили. Знаєш, про що я подумав? Ніхто не знає в житті, коли зробить головне фото. Ти про що, про Аву? Та ні. Подивися на людей. Вони навіть і не догадувалися, що саме та мить стане для них головною. Стоїш собі на камеру, посміхаєшся, клацає і забуває про той момент. І навіть не будуть знати, що саме цю фотку виберуть пам'ять про нього. Вадя, ти прям фаталіст. Смерті боїшся. А ти ні. А дай мобілку. Зараз ми тобі знімемо головне фото. Що ти фігньою маєшся, дурачок? З тобою тільки думками ділися. Прийшли. Давай тули. Тільки недовго. Алло, ма. Алло. Привіт, я не пізно? Що ти таке кажеш, сину? Для тебе ніколи не пізно. Як ти? Де ти? Ти навіть не уявляєш, де. Я... Де? Я вдома. Я у нас вдома, серйозно, ма. Он ставні наші сині. Боже. І як там? Ключ, пам'ятаєш так, ти? Так. Там, знаєш, просто трошки дах пошкодило, там скло повибивало, але в цілому все добре, все нормально. Якось полагодимо. Я всередину заходити, мабуть, не буду. Ну, ти знаєш, тут фронт, ми тільки відбулися. Та-да. Дійсно. Що це я? Барсика бачив? Ті, Барсик. Та він десь забіг. Слухай, ну, він же розумний песик у нас. Десь знайдеться. Я за тебе переживаю, сину. Ні, ма, за мене не переживай. У мене все добре. Я люблю тебе, ма. І я тебе, Сашенька.